Може, ви там козака Івана Шулика бачили? Ходім, щось покажу. Вже є. Стукаю. Мені вона не дарма не подобалась. Тут без чортяки не обійшлося. Таке поле зарати. Це хто за ніч так швидко зробив? Дивина та й годі. Нові ворота. Сама не знаю. Те, що воно хазяйнує, наче й добре. Але щоб якої піти не було від нього. Я тобі довідведу. Ну що, Ганно, саме з шабашу прилетіла. Що я маю робити? Віддати найдорожче.